Ну, росіяни тим часом сучать мізки над тим, чому впав Су-34 в Брянській області, а саме чим же його збили. Від безсилля у них уже виникло кілька версій, їх багато. За однією з них гелікоптер Мі-8 та винищувач Су-34 збили західними ракетами повітря-повітря. Їх нібито запустили із винищувачів у повітряному просторі України. За іншою версією, Збройні сили України збили літак і гелікоптер за допомогою системи протиповітряної оборони. Навіть припускають, що їх могли збити диверсанти із самої території Росії.